Станіслав Краснов, командир взводу 95-ї окремої десантно-штурмової Поліської бригади Збройних сил України. Зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Станіславе, ми вас вітаємо. Доброго ранку. Доброго ранку, бажаю здоров'я. Розпочнемо з оперативної обстановки. Тож, яка вона станом на зараз, саме на тому напрямку, де оборону тримає ваша бригада? Згідно з ведень Генерального штабу, по нашому напрямку дуже багато зараз штурмових дій. Щодня не менше 10 штурмів ворог намагається проводити, але наші війська завдяки виключно мужності тримаються і не дають ворогу прорвати нашу лінію оборони. З-поміж іншого, окрім оперативної ситуації, є ще одна важлива тема, ще один, скажімо, важливий напрямок діяльності цивільних – це допомога військовим. Знаю, що ви потребуєте такої допомоги, такої підтримки. У нас на екрані періодично буде з'являтися код QR, за яким можна буде підтримати. Але щодо деталей, знаєте, невдячна справа переповідати. От ви у нас є першим джерелом, розкажіть, на що збираєте, а код QR, він вже на екрані, це для аудиторії. На даний момент наша бригада збирає на квадрокоптери з тепловізійними камерами Mavic 3T, для того, щоб проводити розвідку цілодобово, в тому числі в нічний час, щоб можна було бачити, якраз таки відбивати штурми ворога, коли вони намагаються штурмувати вночі. І тут це дуже розповсюджено. Приблизно 4 дні тому був такий дуже великий штурм. Близько 10 одиниць бронетехніки намагалися в 3-й годині ночі провалити штурм наших позицій. І в результаті значною мірою, саме завдяки таким квадрокоптерам Mavic 3T, штурм був дуже успішно відбитий, і 6 одиниць збройної техніки було знищено на місці. Станіславе, а чому саме ця модель, в чому її особливість, і загалом як далеко може побачити от такий дрон із тепловізійною камерою? Немає на даний момент альтернатив, на жаль, такому квадрокоптеру по ціні і по своїм характеристикам. Це саме оптимальний такий варіант, який існує. Людину вона може побачити більше, ніж з кілометра, а бронетехніку, тому що вона велика і сильно нагріта, може побачити з відстані кілька кілометрів. Це залежно і від погодних умов в тому числі. Отже, 95-та бригада збирає на квадрокоптери. Ви бачите, шановна аудиторія, яким чином можна підтримати цей збір. І завдяки посиланням на номер карти, він знизу екрану, і завдяки ось цьому цифровому коду, який видно так само з правого боку, весь час нашого спілкування ми попросимо режисерів, аби вони потримали це все в ефірі, аби люди могли зорієнтуватися і підтримати вас. Станіславе, щодо поведінки росіян, чи змінюється вона, чи бачите ви, і щодо якісної підготовки, і щодо їхніх тактичних дій, якісь зміни? Я тут не бачу крайнім часом якихось змін. Вони абсолютно випадково чередують спроби штурмувати великою кількістю бронетехніки і постійно лізуть невеликими піхотними групами, намагаються просуватись хоч там на пару метрів вперед, в якусь нору заскочити, щоб просунутися в наш бік. Але ми дуже успішно зараз ведемо оборону і навпаки навіть контратакуємо. Можна сказати, що навпаки наші збройні сили просуваються вперед і відтісняють окупантів назад. А чи бачите ви збільшення кількості ворожого групування, накопичення кількості техніки? Я можу говорити про те, що діється на нулі безпосередньо. Де там в тилу накопичується, це, мабуть, по даним розвідки. По даним розвідки, так, вони накопичують постійно, і самі окупанти, полонені і так далі, говорять, що вони концентруються для того, щоб спробувати прорватись на лиман, для них це дуже важливо. І по тому, що не зменшується кількість штурмів, також можна судити про те, що у них тут накопичені досить великі сили. Ви про полонених згадали, що в цілому вони говорять, яка є інформація? Ви важливу частину сказали про задачі, які перед ними ставлять, але якщо говорити ширше, яка інформація від них надходить? Вони в першу чергу демотивовані дуже сильно. Вони не розуміють взагалі, як тут вони можуть воювати, тому що їх кидають на так звані м'ясні штурми. Вони розуміють, що коли їх посилають, у них шансів вижити майже нуль. Але якимось там методами, якими там погрозами, чи, можливо, там прямими позасудовими стратами, їх все-таки примушують рухатись вперед,
ну, така от від них інформація. Чогось там такого важливого вони не володіють, тому що це проста піхота, яку просто кидають вперед майже на вірну смерть. А як часто росіяни застосовують заборонені методи ведення війни на вашому напрямку? Ну, вони постійно застосовують бойові отруйні речовини, скидають їх з квадрокоптерів, намагаючись, щоб наші бійці залишили свої позиції або якось там по-іншому отруїти, знищити. От, також застосовують постійно касетні боєприпаси дуже часто. Ну, це такого вчора в цей час приблизно було нанесено два дуже потужних авіаудара по три каба кожен, тобто шість кабів впало на Терний. Для прикладу, там ще, до речі, досі живуть і певна кількість цивільних. Дякую вам за те, що, по-перше, знайшли час. Розуміємо, що це не просто. Ну і, звичайно, за вашу діяльність. Станіслав Краснов, нагадаю, командир взводу 95-ї окремої десантно-штурмової поліської бригади Збройних сил України. Кодку Араби підтримати цю бригаду вони збирають на дрони. Ви весь цей час бачили на екрані. Не будьте байдужими, долучайтеся.